Сьогодні у суді допитали одного з двох свідків, які першими знайшли Віталія Гнатишина і надали йому першу медичну допомогу. Ми вийшли з форуму зі своїм шлагером і піднімалися в сторону, а ліву сторону вулиці 15 квітня, це по сходах Вербеля, чи посадка Люди, чи там кінотеатр бувший, як він Дружанка, чи як він побачили, що лежить людина. Людина лежала збоку, зверху вниз. Ми ще подумали випивши і зразу з шлагером підійшли, думали, переставимо його хоча б головою до гори, щоб погано лежав. Коли ми підійшли і підняли його, ми бачили, що він не дихає. Ми почали робити, ну, приводити його до життя, штучне дихання і все остальне. Довший час його відкачували, поки визвали скору. Скору не ми визивали, там вже люди підійшли, хтось визвав скору. Коли приїхала скора, то ми вже нащупали. Почали нащупувати моїх потім чуть-чуть якби відкачали. Ну, це все, що я можу розказати, остальне. Ми дали то скоро забрали і все. Олег Смолярський повідомив, що його родич не прийшов на суд, бо перебуває на лікуванні в одному з медичних закладів Тернополя. Мати загиблого Віталія Гнатишина каже, саме завдяки діям чоловіків її син прожив після побиття ще 9 днів. Якби не проводили до того часу штучний непрямий масаж серця, то би не було кого рятувати. Це декілька лікарів нам сказали, що підтримка того серця, котре дійсно було воно 9 днів, це завдяки тому, що проводили непрямий масаж серця. Захисник обвинуваченого Володимира Біляшевича заявив клопотання, аби наступного разу суд заслухав експертів, які проводили балістичну та медичну експертизу. Суд клопотання Бориса Майки задовольнив. Прокурор Андрій Левчук зачитав клопотання про продовження терміну тримання під вартою підсудного Сергія Терендеха ще на 2 місяці. Метою запобігання спробам обвинувачення переховуватись від суду, незаконно впливати на свідків чи перешкоджати кримінальним провадженням іншим чином, є необхідністю продовження строку дії запобіжного заходу і неможливості відповідно застосування менш суворого запобіжного заходу, не пов'язаного із триманням під вартою. Захисник обвинуваченого Сергія Терендеха клопотання прокурора підтримав, щоправда зауважив. Ми просимо задовольнити дане клопотання з тих мотивів, що людина фактично кається в тому, що вчинила і фактично відбувається то за те відповідне покарання, обмеження волі. Тому ми не заперечуємо проти його задоволення. Не заперечив проти терміну тримання під вартою і підсудний. Батьки загиблого хлопця у розкаяння Сергія Терендеха не вірять. Я кілька разів підходила до клітки, ну не сьогодні, і я у ньому побачила тільки ненависть. Він би зі мною те саме зробив, що з моїм сином. Прокурор також просив продовжити термін цілодобового домашнього арешту Володимиру Біляшевичу. Попередній закінчується 26 квітня. Захисник обвинуваченого Борис Майка клопотав про зміну запобіжного заходу на арешт лише у певні години доби. Заслухавши аргументи сторін, суд задовольнив обидва клопотання прокурора. Наступне судове засідання призначили на 2 травня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.